Мої вітання на календарі вівторок, 6 серпня, в ефірі програми «Час». У студії для вас працює Каріна Риган. І традиційно у цій порі говоримо з вами про головні події дня, який минає. 33-я окрема механізована бригада. Триває рекрутингова кампанія. Свято Преображення Господнього, відзначення на Закарпатті. Продуктивні вихідні. Екологічна ініціатива від молоді Виноградова. Уряд ухвалив постанову, за якою для споживачів, що використовують не менше 80% електроенергії власного виробництва, не діятимуть графіки вимкнень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Таким чином, держава стимулює енергетичну автономію бізнесу. Це важливий елемент нашої енергетичної стійкості, додав прем'єр. Також під час засідання уряду Шмигаль доповів, що Україна найближчим часом очікує наступний транш обсягом 4,2 мільярди євро у межах програми Ukraine Facility від Європейського Союзу. За 2024 рік Україна залучить від ЄС за цією програмою загалом 16 мільярдів євро. Важливо ще раз підкреслити, що кошти партнерів – це допомога для фінансування невійськових видатків бюджету. Це допомога для виконання соціальних зобов'язань держави, для виплати зарплат бюджетникам, для реалізації економічних та гуманітарних проєктів. Сектор безпеки і оборони Україна фінансує з внутрішніх ресурсів. Всі податки громадян та бізнесу з центрального бюджету йдуть виключно на українську армію. Військові 33-ї окремої механізованої бригади представили свій підрозділ в Ужгороді. У центрі міста провели рекрутингову акцію. Сюди привели з собою дрони, обладнання, обмундирування, яке використовують щодня на фронті. Захід організували, аби розповісти про свій підрозділ та залучити людей до їхнього складу. Каска кевларова, полегшена. Колись один з товаришів вирішив не брезгувати захистом і все-таки вдів каску, і осколок з міни застряв прямо посередині. Тобто його врятувало мене в життя. Четвертий клас захисту, український виробник, кордура, миші не їдять. Багато захисту є додаткового. Військовий на позивний «Геймер» показує обмундирування, яке захищає його на фронті. Тут і бронежилет, каска, тактичні окуляри. Має ще два комплекти форми. Цим всім забезпечили, як прийшов на службу. Воює чоловік вже другий рік. Служить у 33-й окремій механізованій бригаді. Про будні в роботі розказав ужгородцям прямо на площі Театральній. Про чуханки даємо доброї ворогу. Звісно, боремося. Ворог сильний, його недооцінювати не можна. Але дуже допомогло братерство, підтримали хлопці з перших наших виходів, власне, де і здобувався бойовий досвід. Ну, було складно, дійсно складно, але якщо оглянутися назад та про свої рішення не шкодую, я дуже радий, що все склалось так, як склалось. Форму, спецзасоби військові бригади представили на своїй рекрутинговій акції в обласному центрі. Захід організували, аби розповісти про свій підрозділ та залучити людей до їхнього складу. Наше відрядження є по 8 областях Західної України. Ну, і зараз ми безпосередньо декілька днів будемо знаходитися в Ужгороді. Наша мета – це популяризація Збройних сил України серед цивільного населення, серед молоді і безпосередньо нашої бригади 33-ї. Щоб люди не думали, що армія – це тільки окопи, автомати, кулемети. І це. Ну, у нас є танки, є такі, що хочуть танки. У нас є леопарди, абрамси, у нас є механізована бригада, велика бригада. У бригаді нині вакансій чимало, то найбільше потребують операторів БПЛА. У нас була рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. На даний час підрозділ розширили до батальйону безпілотних систем. І, відповідно, потрібні військовослужбовці на посади пілотів, зовнішніх пілотів, операторів для здійснення управління, ну і виконання, в принципі, в загальному бойових завдань. Містянам показали і апарати, якими користуються у боротьбі з ворогом. Ось, наприклад, матріс 30-й Т, то він для розвідки предназначений коригування, в принципі, він коптерного типу, квадрокоптер, скажімо так, на відстань до 15 кілометрів. Це FPV-дрони, ударні камікадзе, якими знищується ворожа техніка і жива сила. Цей бомбер, він 10 кілограм навантаження корисного несе, тобто можна 10 кілограм, можна і більше на нього повісити, в принципі, по характеристикам, але це буде впливати на відстань, на яку він долетить.
33-я окрема механізована бригада сформована в Ужгороді 1,5 роки тому. Основні напрямки дислокації військових – Запорізький та Донецький. Своїм кандидатам на роботі пропонують достойну зарплатню та соцзахист, а також ретельне навчання. Подаєте рекомендаційний лист, ну і тоді вже йдете по проходити на догляд, ВЛК, навчання, і тоді попадаєте до нас в частину. Якщо це є по контракту, це взагалі не проблема, тому що це 100% ви приходите до нас. Закарпаття вперше відвідала посол США в Україні Бриджит Енн Брінк. Про візит повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Обговорили безпекові питання області, проєкти регіонального розвитку, роботу підприємств в умовах війни, зокрема тих, де є інвестиції приватних інвесторів зі США тощо. Віктор Микита подякував пані послу за ефективну роботу програм та співпрацю з агентством США з міжнародного розвитку. Бриджит Енн Брінк зазначила, що партнерство з Україною дуже важливе для Сполучених Штатів, тому вони готові і надалі підтримувати нашу країну, скільки це буде потрібно, і докладатимуть зусиль для максимального надання допомоги нашій державі. Вища рада правосуддя звільнила суддю касаційного адміністративного суду Всеволода Князєва та суддю Макарівського районного суду Київської області Олексія Тандира за вчинення істотного дисциплінарного проступку. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура 15 травня 2023 року повідомили, що викрили масштабну корупцію у Верховному суді України. Тодішньому голові Верховного суду Всеволоду Князєву та його спільнику адвокату 16 травня 2023 року повідомили про підозру за статтею 368. Своє затримання Князєв називав незаконним. У січні 2024 року за Князєва внесли заставу у понад 18 мільйонів гривень. У липні Князєва виявили поблизу україно-румунського кордону. Адвокат Князєва Іван Староста сказав, що його підзахисний прибув на Закарпаття для оздоровлення в одному із санаторіїв. У ніч на 26 травня у Києві на блокпосту голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир скоїв ДТП, внаслідок якої загинув 23-річний Вадим Бондар, який проходив строкову службу у Національній гвардії України. Суддю підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. На початку серпня 2023 року працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно Олексія Тандира. Преображення Господнє – визначне християнське свято відзначають греко-католики сьогодні, 6 серпня. Преображення Ісуса Христа згадує ті сторінки із життя Сина Божого, коли Він разом з трьома учнями – Яковом, Іваном та Петром – пішов на гору Фавор. Там після довгої молитви його постать преобразилася та почала світитися. Цю мить побачили і його учні. У народі цей день відомий як Яблучний Спас. Люди йдуть до храмів та освячують фрукти. На одному з таких освячень побувала і моя колега Дарина Шафар. Пан Володимир прийшов до храму, аби освятити фрукти, які він самостійно виростив на власному городі. Сьогодні велике свято, свято приближення Господнє. Освячуємо плоди, овочі, фрукти. Стараємося більшості свого роду, ну, не дещо приходиться покупати. Світо радісне свято. Бажано це свято вмічати разом з сім'єю. За новим календарем сьогодні відзначають свято Преображення Господнього. Це одне з найбільш значущих свят для кожного християнина. Воно несе в собі сенс духовного перетворення людини за образом Ісуса Христа. Господь, підкріплюючи як своїх учнів, так і всіх нас, преображається на горі в Таворській, показуючи славу і укріпляючи як своїх учнів, так і всіх нас на цьому шляху життєвому, шляху до Бога і до спасіння. Це свято гарно описує апостол Петро. Головний сенс преображення Ісуса Христа перед учнями полягав у тому, щоб вони розповіли про це всьому світу і зробили послідовників Месії справжніми учнями, засвідчивши такими ж чудесами і знаменами у Господі, в якого самі вірили і якого бачили у славі. Господь хоче, щоб ми знали, що Він є з нами і Він хоче нас спасти. Ми своїми очима тілесними, земними не можемо вповні осягнути Божу славу, але Бог, кому хоче, відкриє це, свою славу. Відкриває Він це тим, хто вірить, бо через віру людина стає вибраною Богом. І тим самим Господь вказує їй шлях до спасіння.
У це свято за древнім звичаєм відбувається освячення перших плодів – злаків, винограду чи яблук. Тому в народі цей день називають другим або яблучним спасом. Крім яблук, у цей день на церковну службу приносять і інші плоди врожаю – горох, картоплю, огірки. Поряд із богослуженнями на честь і славу Преображення також освячуються первоплоди, тобто фрукти і овочі, котрі достигають тепер, да, ми з надією благословляємо первоплоди цих овочей і просимо Господа про щедрий урожай. Сливи, виноград, таке, що домашнє, то що купуємо. Відмічаємо кругову сім'ї. Також у цей день примічають погоду. Якщо день сонячний та безхмарний, осінь буде сухою. Якщо дощовий – мокрою. Ясний день віщує морозну і замітільну зиму. Яка погода на Спаса, такою буде і Покрова. Загиблого у бою за Україну прикордонника Івана Прислупського посмертно нагороджено орденом «За мужність» 3-го ступеня за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Рідним полеглого героя також вручили державну відзнаку за оборону України. Іван Прислупський народився 9 квітня 1997 року у населеному пункті Великий Березний. У травні 2023 року солдат Іван Прислупський долучився до лав Держприкордонслужби, аби разом з побратимом виборювати свободу і незалежність рідної землі. У складі бойового підрозділу вирушив на схід України, де мужньо та сумлінно виконував бойові завдання. 7 листопада 2023 року, героїчно стримуючи навалу загарбників поблизу населеного пункту Орлянське Харківської області, солдат Іван Прислупський отримав у важкому бою поранення, несумісні з життям. Прикордонника поховали у селі Ворочево Перечинської територіальної громади, де він проживав разом із родиною. Нагороди вдові та донечці захисника України вручив виконуючий обов'язки заступника начальника Чопського прикордонного загону з персоналу Сергій Саранча. Ремонт даху завершився пожежею, яку ліквідували рятувальники. У Хустському селі Ільниця робітники проводили ремонт даху оселі, коли виявили кубло шершнів. Вони вирішили випалити їх, однак щось пішло не за планом, і вогонь швидко охопив дерев'яні конструкції покрівлі і поширився бітумною черепицею. Зрозумівши масштаби загрози, люди одразу ж позвонили за номером 101. Рятувальники з Іршави, які прибули за викликом, через півгодини ліквідували загорання. Полум'я знищило покрівлю на площі 25 квадратних метрів та пошкодило частину домашнього майна. В Україні зафіксували 3 випадки нового штаму коронавірусу зі специфічною назвою «флірт». Перебіг хвороби у людей з низьким імунітетом та громадян похилого віку буде важчим. Зазначається, що в Україні виявили 3 випадки ковіду нового типу, 2 зареєстровано у Києві, 1 в Івано-Франківській області. Захворіли особи старше 60 років. Як повідомили у МОЗ, вірус флірт швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак набутий імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень під час хвороби. ВОЗ поки що не надає специфічної оцінки щодо небезпеки цього штаму. Окрім того, в столиці різко зросла кількість хворих на COVID-19. У середньому до лікарень нині потрапляє близько 20 осіб на добу. Загалом у липні зареєстровано 900 випадків зараження коронавірусом, у той час як у червні – менш як 200. У рамках проєкту «Віднова.UA» у Іршаві відкрили молодіжний центр. Тут для відвідувачів планують проводити різноманітні тренінги та практики. Такі проєкти не тільки про відновлення просторів, вони сприяють також і згуртуванню молоді. У молодіжному осередку побували і мої колеги, тож деталі за мить. 5 днів командної роботи, косметичний ремонт та прибирання. У рамках проєкту «Віднова.UA» у Іршаві відкрили молодіжний центр. До початку проєкту ми разом з нашим, скажімо, будівельником їздили, дивилися приміщення, вже самі обдумовили, як його краще зробити. Ми вибрали фарбу, але вже дизайн ми розробляли спільно з нашими учасниками. От позаду мене стінка, ви бачите, там ромбики різного кольору. І ми вже спільно з учасниками вирішили додати такий яскравий елемент в інтер'єр. А також у нас є емблема «Віднови». Тобто це цієї програми, там, завдяки якій ми це все реалізовуємо і створюємо таке гарне приміщення для молоді. Для реконструкції молодіжного простору волонтери доклали чимало зусиль, тож результатом дуже задоволені, каже Іван Терпай. Було дуже багато робіти, дуже мало терміну. Це, я думаю, основному. І десь треба було врахувати, ми провітрювали постійно, вікна, двері були відкриті для того, щоб сохло, тому що дуже багато треба було робити, зробити, а і для того, щоб стіни і підлога мали дуже хорошу якість.
Всі причетні вже тільки згадують, як працювали над покращенням умов у осередку. Та зізнаються, що на початку навіть не вірили, що зможуть реалізувати все настільки швидко та якісно. Коли приблизно на другий день ми бачили, наскільки все воно гарненько ставало з кожним разом, то вже трішки заспокоїлися, тому що розуміли, що все йде по плану і дійсно дівчатка молодці, наші координаторки також великі молодці, тому що саме їхня така, знаєте, організаційна складова, вона вплинула на те, що кожен знав, що робити. Ми розуміли, що ми прийдемо і буде певний обсяг робіт, де ми маємо це виконати. Ми мали певні, так сказати, такі діапазони часу, і ми потихеньку, і слава Богу, все дуже добре вийшло, непогано. Простір стане осередком втілення цікавих ідей для учасників молодіжної ради. У нас велика команда, і інколи нам потрібно було розділитися на два табори, щоб один обговорив один захід, а інший зовсім інший захід. Ми проводили тренінги, різні подібні засідання, де обговорювали якісь проблеми, які нам потрібно вирішити. І також паралельно нам потрібно було вирішувати, який захід провести, де його провести і тому подібне. Тому нам потрібно було трішки більше приміщення, але так сталося, що нам його дали. Ми дуже раді цьому, адже тепер хтось буде проводити тренінг, а якщо нам вже треба провести якийсь захід, треба обговорити його, ми приходимо в це приміщення, обговорюємо. Тому я думаю, вона буде нам користи. Владислав переконаний, що такі проєкти не тільки про відновлення просторів, вони сприяють також і згуртуванню молоді. Приймав участь, по-моєму, в усіх видах роботи, які тут відбувалися, тобто і від просто переносу якихось вантажів, і щось зачищати, прибирати, підмітати. Я не гидував ніякої роботи, я просто робив те, що треба, і ставався якомога менше лінувати і просто бути корисним. Тому дуже багато всього. Молодь Іршавщини вже знає, як використовуватиме цей простір для покращення благоустрою та життя в громаді. Та найголовніше, що тепер у них є простір для втілення власних ініціатив та задумів. Рятувальні жилети та глибока ніч не допомогли шістьом водолазам переплисти Тису, руслом якої пролягає кордон з Румунією. Один із плавців – житель Дніпропетровщини, решта – Закарпаття. Днями вночі за 200 метрів до кордону відчайдухів зупинили прикордонники. Чоловіки спробували втекти, щоб зупинити їх, військовослужбовці здійснили попереджувальні постріли. Як виявилося, горе-підкорювачі річки, яка від початку повномасштабного вторгнення забрала життя щонайменше 40 чоловіків, погодилися на пропозицію ділків перетнути кордон саме у такий спосіб. Дехто із них встиг віддати переправникам майже по 3,5 тисячі доларів. Стосовно затриманих склали адмінпротоколи, справи скеровані до суду. Коло ділків, причетних до організації незаконного переправлення чоловіків, наразі встановлюється. У Рахові відремонтували підвісний міст через Тису. У місті завершено ремонт підвісного мосту через річку Тиса на вулиці Вербник. Працівники замінили дерев'яне покриття мосту, використовуючи пиломатеріали. Тим часом на території Мукачівської громади тривають ямкові ремонти дорожнього покриття. Також тривають роботи із покосу трав на дамбах вздовж річки Латориця, вулиці Університетська, вулиці Шептицького Андрея, на території центрального кладовища по вулиці Масарика Томаша, у парку імені Кузьменка, у парку Молодіжному, Центральному та замінено пошкоджений прапор по площі Злагода. У Виноградові молодь провела екологічну акцію з прибирання парку. Подібна акція проведена вперше з ініціативи небайдужої молоді міста та у рамках рішення виконкому від 27 лютого 2024 року. Більше про хід подій та важливість екологічних ініціатив для нашого краю дивіться у наступному сюжеті. Денис та Іван майже кожен свій день починають з ранкової пробіжки у парку Перені, що у Виноградові, тож радо підтримали ідею прибирання зеленої зони. Я дуже радий, що в нашому місті є такі заходи щодо прибирання різних місць. Я прийшов сюди, щоб покращити це місце, тому що я люблю відвідати цей парк. Я також ходжу кожен день в цей парк, займаюся спортом, тут є спортплощадка. Я також приєднався, тому що хочу, щоб цей парк був чистіший. Подібна акція проведена вперше з ініціативи небайдужої молоді міста та в рамках рішення виконкому від 27 лютого 2024 року. Цей захід вперше проводиться у цьому році. Його мета – покращення благоустрою у серці нашого міста – парку Перені. Завдяки цьому заходу ми не тільки покращили стан, зелену частинку нашого міста, а й об'єднали молодь навколо себе. Окрема подяка всім співорганізаторам даного дійства, серед них відділ культури та туризму Виноградівської міської ради, приватній підприємці Євгенії Чемердовській та всім учасникам даного заходу.
Подібні акції виховують у дітей любов до рідного міста, каже пан Василь. Адже прибравши своїми руками хоча б частинку парку, вони задумаються наступного разу, чи варто викинути папірець на вулиці. Хочемо, щоб парк зберегти, фауну, заповідник, озеленення, дерева. Ну і щоб люди мали можливість відпочити, і в тому числі і переселенці, які приїжджають до нас, то вони всі приходять до нас в парк, радуються. Молодь активно долучилася до екоакції. Приїхали навіть хлопці та дівчата з сусідніх сіл, каже Олександра. Парк – це наше в місті сердечко, скажімо так. Я дуже рада, що наша молодь нам рішила допомогти в цьому. Дівчата з сел поприїжджали, теж допомогли нам. А після завершення прибирання парку для учасників процесу у знак подяки підготували каву, чай та солодощі. У Мукачеві затримали нетверезого водія, у якого вміст алкоголю перевищував норму у 13 разів. Близько 2 години ночі у Мукачеві на вулиці Росвигівській патрульні зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм поліцейські помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Вони одразу запропонували йому пройти тест на вміст алкоголю за допомогою приладу Драгер. Результат тесту виявився позитивним – 2,78 проміли, що перевищує допустиму норму алкоголю в крові понад 13 разів. На водія склали відповідні адміністративні матеріали. Загальна сума штрафів становить понад 20 тисяч гривень. У Рахові відкрили реабілітаційний центр. Тут вже проходять реабілітацію герої військовослужбовці, які отримали різні види поранень та потребують допомоги. Відділення забезпечує комплексний підхід до реабілітації пацієнтів, які потребують відновлення після серйозних травм, операцій та хворих після перенесеного мозкового інсульту. Для надання реабілітаційної допомоги за найкращими міжнародними стандартами відділення оснащене за підтримки Швейцарії у межах проєкту «Реабілітація травм війни в Україні», що впроваджується благодійним фондом «Пацієнти України». Різними тренажерами та обладнанням для абсолютно різних видів реабілітації також представлені всі необхідні предмети, щоб пацієнти після травм мали змогу адаптовуватися до побутового середовища. Такими були інформаційні підсумки доби. Дякуємо вам за увагу. Не перемикайтеся, вже після новин на вас чекає ще одна цікава інформація. Бувайте!